На 30 діб оголошено воєнний стан у 10 областях України. Армія в повній бойовій готовності. Нацгвардія частково її підпорядковується, а підприємства ВПК працюють у особливому режимі. З випуску ви дізнаєтесь, що сталося із нашими суднами біля Керчі. Чи приживеться мультикам у ССО України? Яке російське судно горіло цього тижня? Чим можна боротись із заколисуванням? Та які проекти реалізувала агенція DARPA? Сили спеціальних операцій – еліта української армії та мають привілеї щодо оснащення та озброєння. Для них навіть можна закуповувати елементи екіпірування кращих світових брендів. За цією статтею міністр оборони Степан Полторак наказав виділити додаткові кошти. Як це реалізується, дослідив наш журналіст Геннадій Салівон. Для сил спеціальних операцій Головним управлінням розвитку та супроводу матеріального забезпечення та представниками ССО було обрано більше 30 елементів форми та спорядження. Окрім вітчизняних розробок, закупили австрійський зимовий комплект «Карінтія», черевики «Лова», швейцарські ножі «Вікторінокс». Все це входить до бойового єдиного та бойового спеціального комплекту у літньому, демисезонному та зимовому варіантах. Півроку тому завершено їх піддослідну експлуатацію. Серед нарікань, що поступили з частин, дуже еластичний брючний ремінь. На ньому погано тримається кобура. Підшоломники попросили зробити трохи глибшими, а зимові рукавички – більш м'якими. До березня наступного року будуть внесені зміни в технічне завдання, і упродовж місяця вони мають бути затверджені. Деякі елементи піддослідних зразків спорядження наша знімальна група побачила під час тренувальних стрибків в одній з частин ССО. Штатний рюкзак, який видається в нас в підрозділі, досить зручний, але насамперед колір койот не відповідає нашій місцевості, на якій ми працюємо, але виконує свою роль в повному обсязі. Як ви бачите, відсік, де знаходиться каска бійця, на ньому розміщено штатне спорядження, приблизно так, як нам видають. Підсумок на 2 магазини, сумка зброса, в народі називається мусорка, кобура. Досить непогана, універсальна, підходить під будь-який пістолет, який носить на озброєнні. І безпосередньо сама страховка на пістолет. Коли обирали кольори піддослідного спорядження, то в ССО назвали мультикам та койот. На нього і скаржаться бійці. На операціях віддають перевагу мультику, який купують за власний рахунок. Ми не можемо проводити державні закупівлі камуфляжу мультикам. Він запатентований. Зараз в Україні розробляється власний камуфляж для ССО. Він буде подібний до мультикамівського. Так вже зробили кілька країн, наприклад, Польща та Грузія. Як в десантно-штурмових військах, так і в підрозділах сил спеціальних операцій тестувалися полегшені бойові шоломи. Каска Торде, з них також здійснюємо стрибки, виконуємо всі бойові завдання, досить непогана, але вага дає про себе знати. Також інколи виникають проблеми з самими кріпленнями, вони просто ламаються. Шолом Торде не є штатним. Зараз розробляються 2 типи нових шоломів – повнорозмірний та полегшений для деяких підрозділів, зокрема ССО. Із зрозумілих причин спецпризначенці віддають перевагу не повнорозмірним бронежилетам, а плитоноскам. Плитоноска досить непогана, зручна, але є над чим працювати, було б непогано продумати саму систему швидкого збросу, тому що бієс не може її безшумно зняти. Тобто, якщо була б там система швидкого скидання чи, наприклад, якась фурнітура, за допомогою якої можна було зняти безшумно, це було б взагалі чудово. Специфіка сил спеціальних операцій в усьому світі така, що багато завдань вони виконують вночі. В цю пору важливо не тільки вчасно розгледіти ціль, але й влучно та швидко її знешкодити. Звісно ж, в цьому допомагають коліматори, але є інші ефективні девайси. Цей цілевказівник має кілька режимів роботи. Інфрачервоний ліхтарик, сам цілевказівник, проте всі промені видно тільки через прилади нічного бачення. Шанувальники телесеріалів про американських спецпризначенців знають, що вони працюють з приладами нічного бачення на 4 об'єктиви. Є такі і в наших ССОшників. Вони вже встигли їх випробувати та оцінити. Нещодавно отримали прилад GPNVG-18 для ведення спостереження та вогню вночі. Прийшов на заміну ПВС-14, досить ефективний, збільшене поле зору, краща чіткість зображення, вже пройшов бойову обкатку в зоні ООС. Це не все, що є у розпорядженні ССО України. Про деякі девайси не можна розповідати. До того ж, оснащення сил спеціальних операцій сучасним приладдям, технікою та зброєю триває. Президент Петро Порошенко заявив, що за розвідданими та супутниковими знімками з вересня кількість російських танків вздовж нашого кордону збільшилась втричі.
Бронетранспортерів, ракетних комплексів, гелікоптерів, літаків також побільшало, тож загроза вторгнення зростає. Цим починаємо дайджест новин зброярської сфери за тиждень, що минув. 25 листопада під час планового переходу з Одеси до Маріуполя малі броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь», а також рейдовий буксир «Яні-Капу» зазнали агресії від російських прикордонників. Після таранів та обстрілів з Су-30 і К-52 українських моряків було захоплено та заарештовано. Через це Трамп скасував зустріч з Путіним. Командирам Харківської та Одеської окремих авіаційних ескадрилій Державної прикордонної служби було передано по одному модернізованому гелікоптеру Мі-8. За словами очільника МВС, це перехідний варіант до того моменту, поки не буде передано придбані вертольоти Airbus. Піхота в районі проведення ООС застосовує нову тактику використання БМП в якості самохідної гармати. Калібр Бехи, яка з відведенням важкого озброєння стала основною вогневою міццю, дозволяє наносити досить серйозне ураження. Ідею запропонували артилеристи. Обрахунки здійснюються за допомогою планшетів та спецпрограм. Вперше за роки незалежності військові частини фельд'єгерського поштового зв'язку Збройних сил отримали новітні спеціальні автомобілі. На заміну застарілим УАЗ-3151, УАЗ-452, ГАЗ-66 надійшли мікроавтобуси «Форд». Їх оснащення розроблено і виготовлено вітчизняним науково-виробничим об'єднанням, що на Київщині. Цього тижня на базі Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки провели нагородження 50 переможців всеармійського конкурсу «Кращий винахід року». Кубки та дипломи у 15 номінаціях отримали представники 17 військових частин та 7 підприємств і установ ВПК. Загалом в участі в конкурсі надійшла 181 заявка. 26-29 листопада у Пакистані пройшла 10-та виставка продукції військового призначення та засобів для проведення контртерористичних операцій EDS-2018. В ній свою продукцію представило 552 компанії з 51 держави. Серед них і Україна, яка, зокрема, обговорила спільне виробництво високоточних ракет і танка «Аль-Халід-1». Молодий американський винахідник Сем Оуен з фірми Otolis Labs презентував девайс для боротьби військових з заколисуванням. Пристрій являє собою коробочку, що кріпиться на потилицю. Під час роботи вона трохи вібрує, надаючи мозку багато суперечливої інформації, з якої він відфільтровує лише потрібну. Так проблема зникає. Ізраїльська компанія Elbit Systems представила свою нову розробку для пошуку цілі, спостереження за нею та вогневого впливу. Пасивна система Hetorix не застосовує лазеру і працює на відстані від 5 до 10 кілометрів. Легка її версія важить 5 кілограмів, важка – 20. Можливості новинки продемонстрували на кордоні з сектором Газа. 23 листопада на мексиканській військово-морській верфі у штаті Оахака спустили на воду головний фрегат проекту «Дамангігма» 10514 вартістю 337 мільйонів євро. А командування ВМС Бразилії вивело зі складу авіаносець Сан-Паулу. З 1963 року він служив у Франції, а 18 років тому був проданий сюди. За час служби у Бразилії в морі він був 206 діб. У Санкт-Петербурзі на Адміралтейських верфях загорівся ледокол «Віктор Чорномирдін», який зараз будується. На кораблі обгоріли кабелі, обладнання та обшивка. Тим часом 4 турецьких військових загинули в результаті падіння гелікоптера в одному з житлових районів Стамбулу. А ВПС Чехії втратили Мі-24, який впав під час зльоту на базі біля Намешт над Ословоу. У німецькому Дунау-Верте ВПС Сербії передали один з 9 замовлених легких багатоцільових гелікоптерів Airbus Helicopters H-145M. На підприємстві корпорації Subaru в Уцуномі почались наземні випробування першого прототипу вертольоту UHX. До речі, на базі японських ВПС Місава завершили розгортання 10 винищувачів F-35. І ще 2 таких зразка 5-го покоління отримали ізраїльські авіатори. ВПС Австралії проводить техогляд літаків Сі-17А за допомогою китайських міні-БПЛА DJI. Єгипет закупив партію з 32 китайських ударних дронів Wing Lung ED. Японія підписала контракт на придбання американських розвідувальних RQ-4B Global Hawk. Тим часом агенція DARPA продемонструвала запрограмовані дрони, що здатні виконувати завдання автономно, навіть після втрати зв'язку з оператором. В березні у Верховній Раді гендиректор Укроборонпрому заявив, що КПІ створять головну агенцію передових досліджень і розробок ГАРПа. Вона має розвивати технології в оборонній промисловості України. Звісно, сама ідея та назва частково запозичені у американської агенції DARPA. Саме про техногіганта далі піде мова.
Вона приклала руку до створення попередника інтернету ARPANET, екзоскелета XOS, роботизованої системи Big Dog, багатоцільового безпілотника MQ-1 Predator, безпілотного протичовнового корабля Ектюв. І це лише проекти агенції, про які ми розповідали у програмі. Загалом їх сотні, успішних і не дуже, реалізованих і в стадії розробки. Агенція передових оборонних дослідницьких проєктів DARPA належить Міноборони США та відповідає за розробку нових технологій для армії. Створена в лютому 1958 року у відповідь на запуск Радянським Союзом першого штучного супутника Землі. Проте після формування агенції НАСА агенція втратила більшість космічних проєктів. Від створення і до 1972, а також у 93-96 роках носила назву ARPA. До структури агенції зараз входять 6 основних підрозділів, а це близько 240 співробітників, з яких 100 управління. Якщо на час заснування бюджет DARPA складав $520 мільйонів, то зараз майже 3 мільярди. Одним із способів пошуку розробників та проєктів стало проведення агентством конкурсів зі щедрими нагородами. Наприклад, змагання безпілотних автомобілів-роботів DARPA Grand Challenge у березні 2004 року мало призовий фонд у $1 мільйон. Хоча з 15 команд обов'язкову трасу з 230 кілометрів не подолала жодна. Мало того, стартувало лише 8 прототипів, а рекордсмен пройшов тільки 11,8 кілометрів. З роками результати покращувались, хоча й завдання ставали більш складнішими. У 2012-15 роках проводився також конкурс DARPA Robotics Challenge, спрямований на розробку напівавтоматичних наземних роботів. Тоді за 3,5 мільйони боролося 25 компаній зі США, Німеччини, Італії, Китаю, Японії, Південної Кореї, Гонконгу. Ще одним конкурсом став DARPA Spectrum для демонстрації радіопотоків, які би могли використовувати певний канал зв'язку у присутності інших динамічних користувачів та сигналів, що перешкоджають роботі. Коли ви маєте складну проблему, існує дійсно багато шляхів її вирішення. Це якнайкраще демонструється під час подібних конкурсів завдяки різноманітному, часто неординарному мисленню учасників. Описувати програми агенції DARPA можна дуже довго, тож ми розповімо про показові з тих, що можуть посилити американську армію майбутнього. Почнемо з найпростішого і згадаємо проект 2014 року – шолом віртуальної реальності «Ультравіз», що має прив'язку до місцевості. Пристрій дозволяє бійцю бути в курсі ситуації на полі бою та навіть переглядати відео з камер побратимів і техніки. Аби боєць за годину міг пробігти 25 кілометрів в рамках програми 4ММ, університет Аризони створив носимий реактивний пакет. Зараз джетпак, що важить 4,4 кілограми, вдосконалюється і, можливо, буде поєднаний з екзоскелетом. Я, одягнувши наш винахід, навіть змагався з гольфкаром і бігав по колу з ним. З 4ММ я був швидший за машину. Девайс дійсно допомагає долати милю за 4 хвилини. Високоточна безпечна снайперська гвинтівка «Екзекто», що стріляє інтелектуальними набоями, також не завадить армії США. Так вирішили у DARPA і з жовтня 2008 року замовили у Lockheed Martin і Teledyne Scientific and Imaging проект вартістю понад $25 мільйонів. Зброя має обслуговуватись снайперською парою і стріляти з великої відстані. А щоб самим захиститись від ворожої кулі, DARPA розвиває проект сімейства броньованих машин майбутнього Ground X-Vehicle Technology. Розробники прагнуть зменшити розмір, вагу екіпажу транспорту на 50%, збільшити швидкість вдвічі і забезпечити доступ машини до 95% місцевості. GXVT повинен мати менше броні, 360 градусів огляду завдяки віртуальному вікну та максимум систем для попередження загроз. А для ведення розвідки DARPA також замовляє створення безпілотних асистентів з флори і фауни. Small robot with big possibilities. Розробники 3 університетів на замовлення DARPA створили робота, що імітує рух черв'яка та може прослизати у шпарини. Мешвом з нікелевих і титанових дротів здатний пережити сильний удар по корпусу або навіть вибух. Також агенція фінансує розробку роботів «Колібрі» та «Гепарда». Транспорту DARPA завжди приділяла багато уваги, тож вантажний безпілотник «Ерес» можна назвати одним з прикладів. Він призначений транспортувати військові вантажі, як гелікоптер, зі швидкістю літака. Щоб побороти гегемонію багатоцільових безпілотників з довгим терміном служби, агенція запровадила програму Gremlins. Вона передбачає запуск з бомбардувальників чи транспортників великої кількості дронів із розподіленими між собою завданнями на дальність до 1000 кілометрів. Очікуваний строк служби гремлінів – близько 20 застосувань, що економічно вигідніше. Проте найвищою цінністю в армії є людина, і над її збереженням в бою агенція не перестає думати. Ми працюємо над програмою «Біостаз», що має дозволити організму бійця активно протистояти змінам навколишнього середовища. Мова йде про уповільнення процесу метаболізму, тобто біологічного часу в організмі пораненого бійця до того моменту, поки йому нададуть медичну допомогу. Це значно підвищить шанси на виживання. В лютому екс-керівника агенції DARPA Ентоні Тетера призначено членом наглядової ради держконцерну «Укроборонпром».
Саме він один з тих, хто доклав руку до створення вітчизняної агенції «Гарпа», як установи, куди б талановиті українці приходили зі своїми ідеями. Тож будемо сподіватись на значний технологічний ріст нашого війська. Наступного разу дізнаєтесь про бронекатери «Кентавр» та автомат «Форд-250». А на сьогодні це все. Усі випуски шукайте на сайті 24 каналу та Ютубі військового телебачення. Бережімо Україну!